Про роботу Луцького національного технічного університету будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії ректорка вишу Ірина Вахович. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Знаю, що під час пандемії Луцький національний технічний університет до останнього тримався і все-таки працював офлайн. І коли вже там була друга, третя, четверта хвиля, чимало вишів в Україні, навіть на Волині працювали дистанційно, тут навчання було очне. Нині ситуація все ж таки не така. Розкажіть, як нині працюєте? Так, дійсно, 21-й рік був унікальний для закладів вищої освіти через те, що більшість було на дистанційній формі. У зв'язку з коронавірусом у нас університет був унікальний. У нас всього 2 тижні в 2021 році ми були на дистанційній формі. Все інше у нас була очна форма навчання. Чому? Через те, що технічний навчальний заклад, лабораторії, дослідження – це має бути живе спілкування, і ми десь ризикували, і я вам скажу, що ці ризики були виправдані. Тепер 22-й рік. Здавалося, 21-й складний, але 22-й виявився надзвичайно просто неочікувано жахливим для України. І, ну, скажу так, що оскільки був коронавірус, перед тим у нас вже декілька років, всі платформи дистанційної освіти в нас були, так як і в всіх навчальних закладах, теж доступні, все ми вже навчилися робити. Тобто для нас 22-й рік, як для дистанційної форми навчання, тобто тут все планово, все так, скажу навіть більше, що під час війни, під час такого періоду складного, ми спостерігаємо те, що студенти більше приєднуються до занять, ніж навіть в 21-му році, в 20-му році, під час коронавірусу. Ну, це десь зумовлено тим, що, по-перше, десь роботи повтрачали, по-друге, переїхали багато за межі України і мають можливість доступитися до навчального процесу, ну, більш стали вільнішими, скажімо так, від робочих моментів. Однак, скажу, що університет сьогодні ділиться на дві складові. Як розпочалась війна, як і всі заклади вищої освіти, так і наш Луцький національний технічний університет, він перейшов на вимушені канікули на 2 тижні. Ми згуртувались, ми, скажу, що з першого дня думали, чи ми можемо допомогти країні, об'єдналися для перемоги. Насправді пишаюся своїм колективом тим, що він настільки показав себе патріотичним, наскільки ми зараз віддано працюємо. Я дуже сподіваюся, що після перемоги я зможу розказати всі секрети, що ми робимо. Зараз не буду в цілях безпеки це робити. Однак скажу, що ми дуже потужно працюємо, ми не зупиняємося, ми не на день не зупиняємося. Фактично ми без вихідних працюємо для того, щоб забезпечити той чи інший напрямок. Ми їх диверсифіковуємо. Зараз ще один напрямок освоюємо того, що було нетипово для нас. Нас для цього є часу дуже небагато, тобто ми дуже швидко адаптовуємося. І знаєте, десь в теорії ми вчили роль університету в регіоні, так, наука, бізнес, влада, як вони можуть дати синергетичний ефект від об'єднання, то ми сьогодні спостерігаємо цей синергетичний ефект для об'єднання, для перемоги спільної. Про те, що не можна, наскільки я розумію, говорити не будемо, не. Але є те, що ви анонсували і у себе на сторінках, і безпосередньо на сторінці Луцького національного технічного університету, наприклад, юридичну консультацію для тих людей, які переїхали сюди. Розкажіть, як воно працює? Ну, скажу, що в університеті в нашому акредитована освітня програма «Право». І для студентів було ще започатковано в 2021 році така юридична клініка. Тобто викладачі нашої кафедри і студенти надавали безкоштовні послуги у ЦНАПі міста Луцьк для жителів громади. Відповідно, зараз нові виклики. Ми бачимо, який потік вимушено переміщених осіб, внутрішньопереміщених осіб в Луцьку. Так? І в кожного є юридичні моменти того чи іншого характеру. І скажу, що зараз юридична клініка працює на 100%. В ЦНАПі безкоштовні консультації, якщо говорити по статистиці, до 30-40 консультацій щоденно ми надаємо, наша юридична клініка. Більше того, скажу, що до нашої діяльності юридичної клініки ми взяли під час воєнного стану на роботу кандидата юридичних наук. Це викладач, яка приїхала до нас з Маріуполя, і вона сьогодні разом з нами працює. Вона якраз та спеціалізація, яку нам не вистачало, бо якраз наша колега переїхала за кордон на цей період. І нам якраз такий кластер, пазли, скажімо так, зійшлися, і зараз у нас комплексна допомога може бути різного характеру. Якраз вона, ну, оскільки вона вже мала досвід такий, так, і надання консультацій, це якраз і спеціалізація,
організації. Тобто от ці послуги ми дуже активно працюємо. Це один із численних напрямків теж нашої допомоги. Тобто при потребі можна звертатися в Луцький ЦНАП, наскільки я розумію, і вже там є відповідно осередок, який покажуть всі, де можна ці юридичні послуги безкоштовно повністю отримати супровід. Тобто таке наша теж місія. Знову ж таки, збір гуманітарної допомоги. Я бачила, що допомагаєте колегам, так би мовити, з Сумського університету. Нещодавно вони також в себе на сторінках дякували Луцьку, дякували вам особисто за те, що до них прийшло там чимало всього необхідного. Ви збираєте це між студентами і викладачами? Чи доєднуються всі охочі? Як це відбувається? Знаєте, скажу так, є багато колег, які зараз знаходяться за кордоном, наших колег. Це і студентство, і викладачі. І знаєте, я скажу, що спілкування з ними, розумію, що в них якась совість типу мучить від того, що вони переїхали, а тут не допомагають. І отакі свідомі дуже наші колеги, вони там гуртуються, там десь формують десь гуманітарну допомогу і передають куди? Нам. І наш вже тут абсолютно наш колектив це все перевозить далі в такі дуже складні точки України. Сьогодні ми направляємо вантаж. Наше основне завдання не накопичувати, а відразу віддавати. Оце, часом буває, звичайно, як декілька фур, але це все на особистих контактах. Це не є такі гуманітарна допомога, яка там збирається десь від когось такого, хто ми не знаємо. Це абсолютно така адресна. І далі ми розподіляли, у нас був пріоритет Збройні сили, тероборона, а далі ми розуміємо гуманітарні проблеми, які сьогодні є на сході, в центрі України. Сьогодні відправляємо на Ірпінь, недавно на Суми, на Чернігів, тобто на всі фактично точки ми відправляємо щоразу. Знаєте, навіть потреби не крепко треба вивчати, бо вони є стандартні. І дуже класно, що вдалося саме налагодити із закордонними там донорами, щоб вони встигли все зорганізувати, переправити. Скажу, що Григорій Вікторович Недопад, голова Волинської обласної ради, дуже допомагає в тому напрямку, через те, що йому теж, всі на особистих контактах, в когось одногрупники, в когось однокласники, в когось, якісь просто знайомі друзі десь зараз по світу розосереджені, і вони хочуть, щоб було, десь туди привезти, де точно відповідають, що воно далі перейде. Ми все обліковуємо, все показуємо. Звичайно, була ситуація, коли десь там чужі люди заходили на нашу територію, типу під таким напрямком нашої допомоги нам, але потім вони виносили, тільки вибирали нові речі, виносили, так 3 дні підряд відбувалося, десь мої колеги зробили зауваження, потім мали неприємності навіть від тієї людини, бо вона писала там офіційно на мене, що таке твориться, що я там забороняю, хоча я до того не дотична, в нас свій напрямок гуманітарний, там певні люди, які, знаєте, не візьмуть нічого звідти собі, а все передадуть. Тому різні ситуації є, різні підходи. Але часом той, хто винен, ще більше буде кричати про те, що хтось інший, ніж себе. Десь якось так. Ми, як журналісти, дуже це розуміємо, тому що до нас деколи пишуть, що щось там зайве, чи то розказали, чи ще щось таке, хоча повідомляємо абсолютно офіційну інформацію і тільки таку. Тому справді буває різне. Знаю ще, що при університеті з березня є онлайн-курси української мови. Якщо при іншому виші такі є офлайн, де можна прийти, то для тих людей за кордоном, які, наприклад, вирішили все-таки вивчати українську мову, це теж добра можливість. Як доєднатися, як знайти? Все дуже просто. Нас можна знайти і на сайті університету, і на сторінці Фейсбук, і в Інстаграм. І скажу, що в нас на сьогодні живуть багато дуже, так, в різних закладах освіти, в різних, скажімо так, локаціях. Є багато вимушено переміщених осіб, які хочуть десь вивчати українську мову. І я скажу, що вони її і знають, але просто десь соромляться, можливо, висловитися, бояться, що будуть не такі акценти. Ми робимо в ігровій формі клуби з виїздом там, де вони проживають, бо, як правило, вони локалізуються десь такими групами. І, відповідно, є отака практика, що не тільки до нас, бо все ж таки для них це чуже місто, і їхати з однієї сторони зручно, з другої не дуже зручно. І в нас зараз така практика, в середу, завтра буде перший такий виїзд в гуртожитки, там, де знаходяться наші переселенці, скажімо так. Тобто не тільки онлайн, а буде і відкрити. Так, ми хочемо все, щоб було, хочемо в ігровій формі, спілкування, такий клуб. Не так курси, як клуб, так, тобто таке.
Я знаю, що, наприклад, є дуже багато центрів в Луцьку, де, можливо, можна подати заявку, аби ви до них приїхали. Як правильно з вами тоді сконтактуватися? Дивіться, з нами, якщо захочеш сконтактуватися, це дуже, ми дуже відкриті, дуже прозорі, і це все можливо зробити. Кажу, знову ж таки, через ті ж самі контакти, або через сайт, або через Facebook-сторінку, через Instagram-сторінку. Можу особисто контакт продиктувати. Завтра, вже сьогодні, думаю, завтра після ефіру більше людей побачать, то вже буде вас дуже багато охочих, аби приїхали спеціалісти і навчали української мови. Сподіваємося, так і буде, що охочих буде немало. Ми так одразу видно, що країна в стані війни, бо говоримо спочатку все-таки не про навчальний процес, а про допомогу, про гуманітарку, про вивчення мови. Все-таки, якщо говорити про студентів, які переїхали із східних областей, там, де гарячі точки були, до нас на Волині, знаю, що вони приєднуються до нашого навчального процесу в школах, в університетах. Розкажіть, як це працює? Ну, скажу так, от якщо дійсно розпочалась війна, 2 тижні вимушених канікул, було в нас на Волині, так, і були в багатьох областях саме 2 тижні, але в гарячих точках був трошечки більший термін канікул. Деякі, один з регіонів ще до цього часу не може відновити освітній процес. Відповідно, ми даємо таку можливість, як внутрішня мобільність. Тобто, фактично, студент залишається в своєму університеті студентом, але приєднується до пар, які читаємо ми. Тобто, він для цього реєструється, ми його приєднуємо до груп, і він, ну, слухає і приймає участь в парах наших вже викладачів. І ми в результаті будемо його потім десь давати йому академічну довідку про те, що він прослухав цей курс, здав іспит. Все залежить від того, як там буде, яка тривалість цього процесу. В будь-якому випадку це буде зафіксовано як внутрішня академічна мобільність. Так, ми звикли до зовнішньої академічної мобільності, де всі студенти хочуть десь потрапити за кордон для навчального, в навчальні заклади, для того, щоб якісь певні освітні програми ці компоненти свої вивчити. А зараз є така можливість в нас. І, знаєте, дуже важливо, що вони залишаються студентами своїх навчальних закладів. Чому? Через те, що кожен заклад вищої освіти хоче залишити в себе своїх студентів. Так? Бо, знаєте, сьогодні дуже багато програм за кордоном. Так? З однієї сторони, це величезна підтримка. Навіть наші студенти виїхали групами, факультетами, по спеціалізаціях, по напрямках. Безмежна шана, вдячність за ці можливості. Але ці можливості мають і другу сторону медалі. Студенти, які виїхали за кордон, хоча ми спілкуємося, вони хочуть дуже повернутися, вони просто дуже чекають цього повернення. Однак скажу, що все одно ми розуміємо, що природньо залишиться частина нашої молоді там. Знову ж таки, зараз, коли ми говоримо про новий навчальний рік, про перший курс поступання, так, вже десь алгоритми сьогодні пропрацьовані Міністерством освіти та науки з профільним комітетом Верховної Ради про те, як поступати в таких умовах війни. Є ці алгоритми. Однак скажу, що сьогодні без жодного іспиту можна потрапити в закордонні університети на безкоштовне навчання. І вони відкриті, ці програми. Теж виклик додатковий, якщо, ну, знову ж таки, статистика по місту Луцьк, це 15% учнів 11 класів сьогодні знаходяться за межами території України. Що це означає? Що вони швидше всього будуть вибирати вже той навчальний заклад, де вони зараз знаходяться. Хоча би дуже хотілося, через те, що ми віримо в перемогу. Це незаперечно. Кожен з нас вірить в перемогу, і вона точно буде. І ми розуміємо, що після перемоги нам обов'язково треба розбудовувати нашу країну, вона найкраща країна. Знаєте, сьогодні десь, спілкуючись з тими людьми, які не в межах України, насправді вони дуже сумують за Україною і розуміємо, що кращої домівки немає, так, і нам треба буде все зробити. Дуже складний етап, дуже складний, страшний, жахливий нині етап нашого, ну, нашої країни, однак вона таким чином дійсно гуртується, вона формується. Формується, знаєте, сьогодні в мене низка колег з Харкова, з Донецька, вони хочуть, намагаються розмовляти українською мовою, одесити, розмовляють українською мовою. Раніше я дуже толерантна людина, я дуже толерантна до багатьох підходів, до віросповідання, до мови. Я була дуже толерантна, але сьогодні навіть я толерантна, я хочу, щоб ми формувалися все-таки як своя країна, своїми, з любов'ю до нашої країни, через те, що це дуже важливо, без п'ятих колон і всього іншого. Знаєте, що мене дуже тішить? Ми говорили, можливо, десь 2 тижні тому з головою Володимира Волинської громади, і він розповідав про те, що 30% усіх учнів виїхали за кордон.
кордон. І десь нещодавно він у своєму зверненні сказав, що повертаються і вже десь тільки 15%. Тобто все-таки їдуть назад сюди і навчатися, і якщо залишаються, то, можливо, теж ще перечікують, бо все-таки прикордонний регіон, але сподіваємося, що всі, хто виїхали, всі повернуться, і та кількість людей, яка буде навчатися десь за кордоном, і в вишах, і в школах, буде дуже-дуже маленькою. А навпаки, більше буде у нас, тут, в Україні, наші виші будуть розвиватися разом і відновлюватися разом з Україною і з тим, що буде далі після перемоги, однозначно. От ви сказали про те, що все-таки можна мати оцю довідку, отримати, навчатися безпосередньо тут, у Луцьку. Чи багато людей зголосилися? Чи багато студентів? Ну, щодня в нас є такі студенти, які реєструються. В нас є онлайн-форма, де вони заповнюють, і відповідно ми вже беремо над ними шефство, і вони приєднуються до груп. На сьогоднішній день біля 15 осіб. Обмежень, наскільки я розумію, що в ту групу може бути там 15 людей, в ту 20, немає. Тобто, немає, то скільки точно. Дистанційне навчання. Тобто тут абсолютно немає такого обмеження. Через те беремо всіх. Більше того скажу, що ми розуміємо, що сьогодні є виклики на сході України, і ми розуміємо, що все ж таки українці захочуть частина залишатися в Україні. Ми говоримо про Волинь як таку, що безпечна територія. І ми розуміємо, що ми повинні зробити. Якщо буде в нас така потреба і буде бажання навчатися українцям в Україні, ми дуже запрошуємо в Луцький національний технічний університет. І для цього навіть один з корпусів університету я перетворюю зараз в разом з дозволом Міністерства освіти, як власника майна, як і всіх навчальних закладів, перетворюємо у гуртожиток, додатковий гуртожиток. Для цього нам треба зробити дошові кабіни, добавити, ну, тобто, зробити хоча корпус абсолютно. Який саме корпус? Це на Софії Ковалевської, 29. Більше того, скажу, що в нас у четвер переїжджає Донецький національний технічний університет до нас, який сьогодні в надзвичайному ризику. Він перевозить техніку, сервери, бухгалтерію для того, щоб тут функціонував. Ми даємо дозвіл на тимчасове розміщення. Перед тим у нас була домовленість із Криворізьким університетом економіки та технологій теж, про те, що вони сюди будуть переїжджати. У нас є 3 працівника з цього університету, які вже переїхали. Однак там іще, знаєте, щоб переїхати, вже так, то вже треба розуміти, що це дуже є велика потреба. Для Кривого Рога вони дуже сподіваються, моляться і надіються, що такої потреби немає. Тому ми готові прийняти. Повірте, наша громада громадянський обов'язок допомогти кожному. І ми скільки потрібно, стільки будемо приймати, ми будемо тіснитися і ми це зробимо. Ну, це зрозуміло. Інша справа, що самі університети не дуже хочуть, вони до останнього чекають. Так само, як Донецьк, вони тільки сьогодні виїхали, в четвер вони в нас мають бути. І я розумію, що чому вони так тягнули, бо вони надіялися, що ні. Але ми розуміємо десь якісь плани, да? В тому числі Донецька область, вона взагалі дуже... Ну, дуже така складні ризикові ситуації. Тому треба допомагати. Ми сьогодні вже маємо перших 2 працівників, які десь ознайомилися з нашим навчальним закладом. Скажу насправді про наш університет. На 22-й рік були величезні проекти, вже захищені на загальнодержавному рівні, низка проєктів, які ми мали зробитися таким великим Сінгапуром, але ми це зробимо тільки чуть-чуть згодом. Зараз ми маємо допомогти, маємо сформувати країну, допомогти і перемогти разом, а далі зробимо все, все встигнемо. Ще вас хочу запитати про вступ, тому що дуже багато різної інформації скасовують, ЗНО не скасовують, вже ніби не скасовують, але буде онлайн, кожен щось різне говорить. Як цьогоріч вступити у виш? Ну, дивіться, весь алгоритм буде пропрацьований, коли вже ми будемо бачити документ з умовами прийому. Однак, за попередню інформацію з інтерв'ю Міністерства комітету Верховної Ради з питань освіти, скажу так, що передбачається один мультипредметний тест, скажімо так, тобто ЗНО таке одне, але з 3 напрямків – це українська мова, математика і історія України. Ну, моя думка, і я сперечалася з міністерством про те, що хай би залишили все-таки 2 тих, що обов'язкові, і всі знали про те, що будуть обов'язкові, це українська мова і математика.
бо до історії хтось готувався як профільний, а хтось не готувався як профільний, і виходить на рівні умови. Однак це вже питання, я так розумію, вирішене на сьогоднішній день, то так, що треба готуватися до таких трьох напрямків. Єдине, що десь орієнтували, що буде новітня історія, не буде там така, тільки буде новітня історія. Чому? Ну, теж можна це зрозуміти, бо сьогоднішній час, коли ми не розуміємо історії, коли ми, ну, це треба знати, однак для, чи це треба було робити для мультипредметного тесту, ну, це вже таке, знаєте, тут вже ж багато людей дуже, ну, попробуй знайди, якщо дуже колегіальне рішення, якесь одне єдине. Значить, буде мультипредметний тест і будуть такі мотиваційні, фактично, листи, тобто студент має, абітурієнт має написати мотивацію, чому він хоче поступити на ту чи іншу спеціальність, той чи інший навчальний заклад. Знаєте, це така європейська практика, до нього можна відноситися як для, ну, такої, наче, неважливої його документу, але насправді, коли людина пише, чому вона хоче це зробити, висловлює свою думку, тоді вона, мабуть, сама розуміє, що вона хоче. І це, мабуть, такий важливий момент. Ну і заява. Це якщо ми говоримо про перший курс. Якщо говорити про скорочену форму, пам'ятаєте, в нас уже коледжі здавали теж ЗНО, здавали за попередні періоди, то вони будуть дійсні ті, хто здавали і не поступали, але хто не здавав, то має можливість теж мультипредметного такого тесту здавати. Разом хай реєструється на це ЗНО, що буде, і буде теж те саме українська мова, математика, ну, історія, відповідно, виходить, що там можна вийти, бо там буде по 80 питань, ні, 80 хвилин, 60 питань, по 20 питань кожного напрямку, має бути все комп'ютеризовано, має бути відразу після того, як абітурієнт здасть, відразу має бути результат, ну, так, в крайньому випадку, планується. Технічно, мабуть, це теж може бути зроблено, десь буде якесь програмне забезпечення для того. Так, що таке? Якщо на магістратуру, то, знову ж таки, в основному там йде заява, фаховий іспит внутрішній, і, по-моєму, там мотиваційного листа не потрібно, однак для кон'юнктурних спеціальностей, тобто для економіки, для напрямку економічного блоку, для управління та адміністрування, для міжнародних відносин, для права будуть свої специфічні, тобто ще додатково мають здавати цей іспит. Ну, скажу... Ну, знаєте, ще для першого курсу можна було б, ну, хай цей мультипредметний тест, ну, він, як на мене, нетологічний. Для інших курсів можна було б давати внутрішній, а потім після першого семестру з переглядом. Якщо здав сесію і виправдав, то залишається, якщо ні, то перетасовується. В принципі, весь світ після кожної здачі іспитів, після кожної сесії перетасовує державні місця з платними. Тобто, в залежності від того, і тоді з'являється мотив до навчання. Ну, треба розуміти, що ми сьогодні, ну, країна, яка формується, і країна, я думаю, дуже сподіваюся, що наша молодь захоче вчитися якісно, захоче внести свій внесок в своєму особистому розвитку для країни в тому числі. Чи може бути таке, що кількість місць на ту чи ту спеціальність збільшиться через те, що все-таки розуміємо, що можуть люди зі Сходу переїхати сюди і жити на Волині, і просто потрібно буде більше місць? Бачите, тут вже ж питання в тому, що будуть все ж такі місця розподілятися між всіма закладами вищої освіти. Через те не думаю, що буде якась перевага для регіонального замовлення, не буде такого швидше всього, хоча все залежить від позиції міністерства в даному випадку. Скажу, що ми вже подавали свої пропозиції, в нас, ну, як і всі вищі навчальні заклади, в нас були вже терміни подачі цих пропозицій, однак я думаю, що зараз будуть вони теж переглядатися в цьому напрямку. Ну, скажу так, по Міністерству освіти, от на цьому, на вихідних, фактично, постанова Кабміну відбулася, де перерозподіляються кошти від Міністерства освіти, 2 мільярди гривень перерозподілилися на користь Міністерства оборони, зрозуміло чому, але ми розуміємо, що 2 мільярди гривень – це багато. Тобто ми розуміємо, що до кінця року ми все ж таки обмежуємо, і сьогодні нам треба виграти, перемогти. Далі все нас доженемо, нас долужимо. Щоб вже з вересня навчання і фінансування було дуже так, як хочеться, минулого року. Дуже хочеться, ми ж всі дуже хочемо, що вже, знаєте, я дуже надіялася, що перемога буде, день перемоги в березні, тепер надіємося, що він буде в квітні, так? Ну, точно нам треба не допустити, що вже більше квітня. Дуже хочеться, знаєте, як ми вже переможемо, вже буде кінцевий цей переможний момент, тоді і може і адаптується ця вся система, і все стане на свої місця. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми легше буде далі працювати, в першу чергу, освіт. Я думаю, ми і всі українці дуже вболіваю, що це все якомога швидше завершилось, і завершилось обов'язково.
слово нашою перемогою і миром. Дякую вам, що погодились, дякую. Доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Разом до перемоги, а всі, хто вступають цьогоріч, хто не готувався вивчати новітню історію України, ще маєте час надолужити і добре здати ЗНО, вступити в той виш, який ви хотіли, власне, до повномасштабного вторгнення. На все добре, до побачення.